Ну і переходити до наступної такої умовної рубрики нашого клубу русофобів. Те, про що говорять пропагандисти у своїх пропагандистських зомбо-шоу, зокрема Соловйов, який зазвичай говорить про правду, на його думку, говорить про те, що Росія – це держава-освободитель, про те, що Росія – це взагалі найкраща країна в світі. Цього разу він справді говорить, що Російська Федерація ніколи не брехала як держава, і окремо жоден пропагандист ніякої брехні не втирав в окуляри для своїх глядачів. Давайте почуємо, це дуже показово. Все, що ми багато років говорили, багато місяців, за все время проведення спеціальної воєнної операції, правда від першого до останнього слова. Вспомните, как нам кричали про Бучу, про злодеяния русских, про то, какие мы ужасные, про наши планы. Мы с самого начала говорили, это операция прикрытия, проведенная украинскими спецслужбами по указанию разработки британцев. Со всем массовым этим мощным пропагандистским туманом войны, который был выполнен британскими агентствами, специально нанятыми. Ну, справді, про якусь брехню та нещирість можна було б говорити, якби ми з вами жили не в 21-му столітті, а в якомусь 17-му, 16-му, середньовіччі. Загалом, вважати, що можна говорити все, що завгодно, тобі повірять, тому що немає ніяких доказів. Однак ні, в нас є відеопідтвердження, у нас є фотопідтвердження. Вибачте, ми все бачимо з неба, з космосу, за допомогою знімків супутників. І ми розуміємо, що справді ви вбивали українців, ви продовжуєте це робити і будете це робити, аж допоки вас силою не вижнуть, тому що іншої мови ви просто не розумієте. Однак для своїх низькоінтелектуальних, недорозвинутих імбецилів, росіян, ви можете продовжувати говорити, що ви насправді когось тут звільняєте. І вам повірять, тому що у тих самих росіян немає критичного мислення, і вони не можуть перевіряти якісь факти. Немає такого факт-чекінгу на Росії, і саме тому істина в першій інстанції зазвичай сприймається за Володимира Соловйова і за його слова. Тому їм на думку росіян, можна вірити. Ну, а що стосується саме конкретно Соловйова, він говорить, що вони не брешуть, а ось інші брешуть. Ну, абсолютно така дитяча тактика на рівні якоїсь ясільної групи. Давайте почуємо також це. Всі воплі западників, всі крики о жорстокості русських – це лож, который в очередной раз показывает абсолютную аморальность Запада. Они знали, что они лгут. Знали Шольц, знала Пербок, знала женщина-гинеколог, как ее, Урсула фон дер Ляйен. Знал человек-деменция, некто Байден, Джозеф Робинет-младший. Знали его шавки, знала Виктория Нуланд. Бесспорно знали Салливан и, конечно, знал идиот Блинкен. Они знали и осознанно лгали. Знаєте, як людину, просто пересічного українця, мене особисто дуже сильно злить і просто мурахи по тілу біжать від слів, що начебто, за словами Соловйова, наша Буча, наш Ірпінь, інші міста, де сотні людей закатували, до прикладу, Ізюм той самий на Харківщині, це фейк, це просто продукт якогось кінематографу, якихось махінаторів і так далі. Насправді ж, якщо подивитися на це з точки зору саме людини, яка працює на телебаченні, ти розумієш, що це один із кроків, аби з одного боку задурити голови своїм росіянам, аби вони почували себе краще, аби у них там всередині, внутрі нічого не крутилося і вони вважали, що вони ні в чому не винні, що вони поза політикою. А з іншого боку, для того, аби можливо якийсь іноземець послухав того самого Соловйова і подумав, а справді, це ж правда, мені здається, що справді в Бучі нікого не вбивали, нічого такого не було. Однак ми розуміємо, і всі інші цивілізовані люди пам'ятають, що усі очільники держав, які підтримують Україну, і міністри, і структурних інших підрозділів держав-членів ЄС або інших союзів, вони приїздили в першу чергу в Бучу для того, аби на власні очі побачити, що ні, це не фейк, це не брехня, це трагедія геноциду, який із тоді навесні 22-го року пережили українці в окупації. І зараз, на жаль, продовжують її переживати в різних інших куточках України. Це, звісно ж, наша Херсонщина, Лівобережжя, це майже повністю Луганщина, це
частина Донеччини, це Запоріжжя, південна частина нашої області, і Харківщина. Ми розуміємо, що це все триває і в нашому, на нашому півострові Крим, де окупація триває вже протягом 9 років. І сподіваємося, що ну, не зможуть окупанти зломити до кінця наших героїв, наших українців, які воістину героями і є, тому що продовжують жити там, та мало того, що продовжують якимось чином опиратися, створюють патріотичні і рухи опору для того, аби показати нам тут в тилу українцям, що ми досі українці, ми вас чекаємо, і вони обов'язково дочекаються, Збройні Сили України, в цьому абсолютно я впевнений.